Кане Корсо – це справжня національна гордість італійського собаківництва. Зовнішній вигляд тварини змусить вас поважати її і навіть трохи боятись. Адже окрім міцного тіла, у пса ще й дуже серйозний погляд. Сторонній людині навряд чи захочеться спробувати його приголубити. Та Кане Корсо й сам не кидатиметься в обійми кожному зустрічному. Тому що він чітко вміє розподіляти людей і тварин на своїх та чужих. Тим не менш, характер у цього пса доволі товариський, не надто агресивний, тому просто так він ніколи не нападатиме. Але якщо Кане Корсо помічає вторгнення на свою територію, то може не на жарт розлютитись. Та як у справжньому італійцеві, в ньому поєднується вибуховий характер і трепетна любов до своєї родини, господарів, а особливо до дітей.